Депутати фракції БЮТ у Київраді заявляють, що у правоохоронних установах Києва проводяться наради щодо методів придушення протестних масових заходів у столиці. Відповідне доручення управлінню КМДА було надано з аргументацією про те, що протестні акції ширяться і шкодять іміджу столиці та створюють несприятливі умови установам новообраної влади. Перед правоохоронцями було оприлюднене доручення уряду, в якому йдеться про задіяння усіх можливих засобів для недопущення акцій протесту біля основних адміністративних будівель, у першу чергу біля адміністрації президента та Кабміну. БЮТ нагадав меру Києва та президенту про те, що подібні дії суперечать Конституції, яка гарантує право громадянина на мирні зібрання та свободу висловлення думки, а також Декларації прав людини, якою встановлено, що кожна людина має право на свободу мирних зборів та асоціацій.